За права національних меншин, дисидент і політв'язень радянського режиму. Від 60-х стає одним із лідерів кримсько-татарського. У місцях позбавлення волі і в засланні. У 1989-му пан повертається до Криму. Легендарного політичного і громадського діяча Джемілєва обирають головою Меджлісу. Від 98-го він стає нардепом України. Під час кримської кризи не визнає референдуму про приєднання Криму до Росії, призначений уповноваженим президента України у справах кримсько-татарського народу. Наразі